Прийшла сьогодні нова посилка від Мою магазина. От. DualSense ще один прийшов. На другий день, тобто після PlayStation 5 прийшло. HD-камера. HD-камеру ми зараз розпакуємо. Надіюся, вона буде працювати із... Ближче покажи, ти здалеку. Надіюся, вона буде працювати із VR-ом старим. У переходник я ще не замовив до старої камери. Так. Зараз акуратненько попробуємо відкрити. Це дільце. Подивимося, що у нас тут є. Так. Слухай, вона щось не хоче відкриватися. Ладно, відірвам. Благо добре відривається. Так. Придеться мені монтувати то все. Так, коробочка в коробочці, ще коробочка. Як завжди, коробочка, така штучка, щоб потягнути, щоб удобно було витягнути. А то деколи от нігтями пхаєш, розриваєш ту коробку. Придумали, от Соня таку, не знаю, чи Соня хтось придумав, Соня роблять такі штучки, щоб удобно було людям відкривати їхню HD-камеру. Так, що у нас тут? Комплектація. А комплектація у нас, крім макулатури, коробочки, нічого нема, так? Є тільки камера. В пленці у нас камера. Гарненька. Так? Так, шнурок USB-шний. Думаю, до ПК вона буде теж підходити. Якщо не зразу, то... Якщо не офіційно, то умельці знайдуть спосіб її... Ну, USB є. Дрова, які зроблять програмне забезпечення, щоб її підключати. Sony. Зараз би попробував туди неудобно лізти. Має гарненько стояти. Тут така ямочка. Так, добре. Камера не саме головне, що ми ждали. Саме головне, що ми ждали, от воно. Що це, що це? Це у нас PlayStation Pulse 3D Wireless Headset. Безпровідні навушники з функцією 3D. 3D звуку. Так. Чого ж я б їх не брав? Бо в старих версіях, ну як в старих, не версіях старих, от, припустимо, у голдах чи платинових, то там мікрофон дуже-дуже поганий. А тут я дивився обзори на Ютубі. То чувак тестував мікрофон і він нормально звучав. Через то я їх брав. Ну і через те, що 3D звук, звісно. PlayStation 5 зараз дуже хороший. У них чіп 3D звук у PlayStation 5, тобто звук має бути шикарний. І в будь-яких навушниках я вже голди пробував. Ну що пробував? Я пробував тільки настройку 3D звука включати, виключати там уровні. То вроді там якби теж чути, що це 3D. Так. Що у нас? Так, коробочка нарешті піддалася, бо я не спеціаліст по відкриванням коробочки. Я люблю, щоб коробочку відкривати акуратно, не порвати. А в коробочці куча коробочок. Блін, я вже обрадуюся, що це підставка, але це не підставка. Макулатура, як завжди. Макулатура у нас повно. Скільки хочеш. Так, це, напевно, шнур якийсь. Ух, яка, щось мені нагадує, така упаковочка. Що нагадує? Знаєш? Десь я вже бачив. Картопля фрі. Картопля фрі. Вірняк. Так, тут у нас зарядка, напевно, просто, да? А, тут все. Адаптер. Такий маленький, квадратненький. А головне не згубити, бо цю штуку дуже легко згубити. А потім купити не можна. Стандартний шнурик такий у мене вже є. Їхній один прямий, другий загнутий. Хоча цей жовтий дуже, чи то мені здається, порівняно. От в мене є від голдів такий самий шнур. От.
Ні, таке саме, ідентично, той самий шнур. Так. Так, блоки, що ви стійте, так? Так, зарядка на Type-C. Type-C кабель, це дуже круто. От, у мене вже їх збереся потрошку. Цяка засовчик. Гау-гау-гау. Засовчик. І пльонці. Виновники сьогоднішнього торжества. Фух. Блін, які вони м'ягенькі. Блін, ця штука таке. Аж опасно в руках тримати. Перше відчуття, так воно мені зараз відломиться. Так, оця штука резинова у нас, так? Получається, перед у нас там, де дирки від мікрофона. А дирки від мікрофона у нас ззаді. Так, чекай, тут пише, де лівий, де правий, так? Ні, дирка спереді, значить кнопки ззаді, от. Так, лівий, правий пише, значить надіваюся вони отак. Як я? Так, тут у нас був кульочок і підставочка на них. Вони ж мають десь стояти. Прилип кульочок до підставочки. Чогось кульочок приклеїли. Чого я не розумію. Коротше, приклеїли. Ну от і все. Ставим пальчики вверх, колокольчики. Все, виключаю. Все, пока.